Я бачу свою подальшу долю, не полишаючи громадсько-політичну діяльність. Я буду залишатися так само активним в цьому напрямку і буду намагатися в тій чи інший спосіб контролювати діючу владу і допомагати і так далі. Один з мотивів, те, що я не зовсім поділяю як керівник, подальший розвиток громадської організації і її політику. Скажу, що це досить принципове питання. І я бачу в першу чергу те, що ми повинні все ж таки більше приділити уваги обороні держави і під законодавче забезпечення відповідно, на що ми, як помічник, вже буду зараз наполягати. Консультант народного депутата наполягати на тому, щоб ті чи інші громадські організації мали більші можливості, враховуючи той рівень довіри до органів МВС, Міністерства оборони і будь-яких інших силових структур. Все ж таки я буду працювати в цьому напрямку, швидше за все, але це вже буде вирішувати партія, враховуючи мій досвід і так далі. Дякую. Можна запитання? Пане Юрію, скажіть, будь ласка, хто очолюватиме сьогодні самооборону обласну? І, на вашу думку, як надалі працюватиме самооборона без вас? Тобто вона залишиться самостійною одиницею, чи все-таки вільється в ті різні структури, там, Нацгвардію, наприклад, чи територіальну цю структуру по захисту області? Розумію. Ну, згідно статуту, по рішенню штабу, в нас по рішенню штабу, якщо штаб вирішить, очолювати буде до проведення загальних зборів, буде очолювати начальник штабу чи будь-хто з членів штабу. Тобто така процедура по статуту. Тобто я думаю, що швидше за все це буде Віктор Данилевський, хоча це вирішувати штабу. Бо, ну, на жаль, членах штабу не всі пройшли Майдан, і може це один з таких от чинників, що я не всі поділяли моє бачення і так далі. Тобто це ні в якому випадку не розкол, а все ж таки моє бачення не співпало там з баченням декого. Хоча переважно, скажу вам сказати, переважно всі майже районні осередки мені відзвонилися, і зараз члени самооборони, рядові члени, я перепрошую, рядові члени зараз, вони все ж таки наполегливо просили залишитися, але я прийняв рішення, і це рішення остаточне, і от в такому чині. Друга частина питання. Нагадайте, будь ласка. Самооборона залишиться самостійною одиницею, чи все-таки? На моє глибоке переконання, такі структури, як самооборона, вони мусять, це моє глибоке переконання, я буду це так само максимально намагатися втілити в життя. Вони не мають підпорядковуватись будь-кому, оскільки події на Сході доводять, що довіра до силових структур мінімальна. Тобто зараз довіряють більше громадянському суспільству і тим членам громадянського, кращим членам громадянського суспільства, які формуються в тій чи іншій організації. І зараз перетягувати на себе, ми бачимо випадки зради, фактично державної зради з боку і системи МВС на Сході, і на півдні країни, і будь-яких інших силових структур. Я думаю, що це повинно бути швидше за все не підпорядковуватися. І до цього хотів би додати, що зараз його «Свобода» намагається провести через парламент закон про зброю, тобто щоб суспільство могло в разі потреби без ніяких формувань захистити себе від тих чи інших посягань на державну цілісність і взагалі свободу в нашій державі, будь-які ще інші речі, які в цьому напрямку можуть відбуватися. Можна запитання? Скільки, будь ласка, ви сказали, що ви не погоджуєтеся, не розділяєте подальший розвиток самооборони. Якщо ви не розділяєте, значить ви знаєте, як він буде розвиватися. Коротко скажіть, яким ви бачили його розвиток і яким буде розвиток той, який ви знаєте, з ким ви не погоджуєтеся? Ну, ви знаєте, до цього моменту я всі бачили, що ми робили. Тобто, я думаю, що, як і все суспільство, самооборона така сама. Тобто, ми є
продуктом суспільства. І от, до прикладу, можемо сказати, що система МВС формувалася на протязі всієї незалежності і бачимо наслідки цього процесу. Тобто все, що відбувається зараз в державі і рівень довіри до нього. Не можна було ставити максимальні задачі до людей, які прийшли на волонтерських засадах виконувати покладений на них обов'язок. Тобто ми, як і всі, робили помилки, бо це було, як і все в нашій державі вперше, тобто і вплив такий і так далі. Тобто були помилкові рішення можливо. Які я бачу подальше розвитку, чим я не погоджуюсь чи погоджуюсь. Ну, принаймні, то, що ви бачили, все було за виключенням тих, про те, що я попередньо наголосив, помилок. Воно працювало, цей рівень довіри до нас, до самооборони, дуже високої суспільства. Як воно буде розвиватися далі, не можу спрогнозувати, бо, як і у всьому суспільстві, ми не можемо передбачити, що буде завтра, і що буде, зокрема, в самообороні, ви розумієте. Можливо, підуть процеси, ну, не знаю, в якому напрямку, я не можу відповідати далі за ті процеси, які будуть там відбуватися. Я так і не зрозуміла, з чим не погоджуватись, може колеги зрозуміли. Ну давайте уточніше запитання ще раз. Можна конкретніше про конкретніше, з чим ви не погоджуєтеся? Ой, ну вплив, я знаю, коли почали розглядати господарські питання. Господарські питання, які, в принципі, нам не притаманні. Ми, швидше за все, мусили стояти над процесом і не перебувати на будь-чій стороні. На нашу думку, в першу чергу, ми мусили стояти на стороні громади. Тобто, але я ще раз наголошую, це все ж таки хвороба зростання, мабуть. Я не, і самі розумієте, рівень повноважень, яке суспільство надало, він великий дуже зараз, рахуються всі, і, ну, складне запитання, бачите, воно, і відповіді в мене чіткої на нього немає, я не можу вам дати чіткої відповіді зараз. І ще одне уточнююче, скажіть тоді, це проблема людей, які були в самообороні, ті, які, кажуть, не пройшли Майдан, але прийшли на волонтерський засадок, чи все-таки за цим хтось стоїть, на вашу особисту думку? Ні, за цим ніхто не стоїть, ви розумієте, частина людей прийшла з ідеалістичними намірами, тобто принесла з собою ідеали Майдану і хотіла дійсно. Частина людей підходила дещо до цього практичніше, скажімо так. Тобто це так, але це не стосується в першу чергу рядового членства, я можу сказати так. Бо формування штабу відбувалося в досить складних умовах, без фінансування, без нічого, і туди війшли люди, які, ну, на перших порах вони себе якби не проявляли з такої сторони. Ну, але людина слабка, тобто, відчуваючи той рівень можливості, тобто, кожен, ну, я вважаю, що можливо, вони так само не робили не з меркантильних інтересів, а це їхнє було таке бачення. Але я не поділяв цієї позиції, коли ми почали заходити в господарські суперечки і так далі. Один